Вечір добрий. Робочий тиждень добігає кінця. Ми говоримо про події п'ятниці сьогодні у випуску. Майдан – річниця революції гідності. Пісенна згадка в День свободи. Голодомор – пам'ять не стирає. Підсумки Майдану. Перша річниця. У Вінниці на неї знову скликали народне віче. Прийшли сотні людей згадати, як починався мирний протест проти відмови уряду Януковича рухатись за планом європейської інтеграції. От тільки сьогодні у місті миром зібрання не завершилось. Все бачила наша Слава Зарубінська. Рік тому на цьому місці розпочався Вінницький майдан. Тоді на театральній площі під проливним дощем зібралися журналісти та громадські активісти, аби висловити свій протест проти рішення уряду Азарова призупинити процес підписання угоди про асоціацію з ЄС. Тоді, у 2013-му, Вінниця знов, як і 9 років тому, однією з перших влаштувала імпровізований майдан – Євромайдан. Тоді прийшло до сотні людей. Вже за тиждень їх на цьому місці були тисячі. Сьогодні, в День свободи, гідності людей, знову багато. Народне віче на Майдані Небесної Сотні зібрало близько 2000 людей. Це, принаймні, за оцінкою правоохоронців. У спілкуванні з нашою знімальною групою люди говорили, що настрої, які були тоді, які є сьогодні, відрізняються. Тоді на Майдані Незалежності люди очікували на зміни. І, власне кажучи, не очікували, що буде стільки жертв. Це Небесна Сотня, війна на Сході. І саме військові дії на Донбасі та складна економічна ситуація і визначає сьогоднішні настрої війни. Тому що вже так жити не можна було, як ми жили тут. Може, щось буде краще в цьому житті. Приходила, тому що хотіла, щоб життя змінилося на краще. Якби люди не встали і не вийшли рік назад, могло би бути набагато гірше. Ми могли би мати там, ну я не знаю, у кращому варіанті, можливо, Білорусію, да? А в гіршому варіанті, можливо, Албанію. Я не знаю, тому у мене особисто сумнівів немає. І все одно би робив би так само. Недаремно назвали тепер річницю, і це свято День гідності. Тому що народ, український народ показав, що має гідність. Не на словах, не то, що ми просто пишаємося якимись там здобутками, які були колись, а справді те, що ми маємо гідність і можемо за себе стояти. Щоправда, багато вінничан налаштовані оптимістично. Кажуть, хоч оновлена країна здобувається такою дорогою ціною, але європейське майбутнє. Майбутнє варте того. Ми маємо бути все-таки незалежною країною. Хоч ми вже 24 роки вважаються як незалежна, але ми ще залежні все-таки від Росії. Хотілося б, щоб наша країна була дійсно незалежна. У мене зовсім нещодавно повернувся мій старший син. І я вам не можу передати ті відчуття, і поки я дочекалася цю дитину. Але, звичайно, життя треба змінювати. Якось треба рухатися вперед, треба дивитися в майбутнє. І нарешті дочекатися тієї Європи, щоб вона до нас прийшла, ми будемо її просити. Приходь до нас, Європа, ми тебе дуже чекаємо. Скільки зараз жертв, думаю, пішло і Небесна Сотня, і зараз і війна, то я думаю, що лучше б його не було, взагалі б нічого. Потрібно, щоб Європа почалася тут і ось тут, а потім буде все інше. Але те, що люди зрозуміли, що можна встати з колін, що можна щось сказати і тебе почують. Оце головне. Страшенно скорботно, страшенно сумно, страшенно печально, що стільки людей загинуло. Молодих, талановитих, які любили життя. Але, напевно, що все, що не робиться, воно чогось варте, воно робиться для чого. Організатори народного віче сподівались, що захід пройде спокійно. Втім, попри домовленості з опозиційно налаштованими активістами, провокацію уникнути не вдалось. Керівника міста та області навіть не дали виступити перед громадою. Спектакль вдався, я це вже окремим організаторам сказав. Тому, якщо отак от іти таким шляхом, то на це надіються наші вороги. Сьогодні, в час, коли треба єднатися, цим частина групка крикунів доказує те, що з ними домовитися неможливо було. Ми 3 дні домовлялись про те, щоб гідно провести сьогодні вшанування пам'яті, щоб сьогодні разом продемонструвати наше вміння бути разом, підкреслюю, нести солідарну відповідальність за долю держави. Цей приклад яскравий,
я не можу щось додати до того, що вони самі показали, які їхні підходи. Я думаю, що однозначно використається російська пропаганда, тому що ви знаєте, що Вінниця, в принципі, завжди не поза увагою російської пропаганди в тих чи інших там наших діях і питаннях. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Вінницький гурт «Не лізь, бо вб'є» презентував свій новий кліп до річниці Революції Гідності. Це відеохронологія Майдану, який переписав історію України. Ще влітку хлопці знімали історію про мужність в колишніх корпусах хімзаводу. Її бачила наша Ірина Дідух. Вінницький гурт «Не лізь, бо вб'є» зняв кліп про події на Майдані. В його основу лягла пісня «Утопія». Хлопці написали її більше року тому, але, як виявилось, вона повністю відображає ситуацію в Україні часів Революції Гідності. Почувши слова пісні, за зйомки кліпу взявся київський оператор Володимир Зінченко. Ще мене саме поразило, що співається там дійсно згадується про людей, які потяли совість за гроші, які купляють усе за гроші. І якби для мене прообразом, то ангел-охоронця є народ. Звертаюся до Небесної Сотні, щоб вона допомогла нашій Україні перебороти цю корупцію, перебороти цей бардак, який робиться в нашій країні. І щоб ми зажили насправді гарним демократичним способом життя. Грошей на те, щоб зняти кліп, у гурту, в якому переважно всі студенти, не було. Тож хлопці вирішили звернутись до представників вінницьких організацій та об'єднань, які були активними на Майдані. Щоправда, отримали відмови. Тож тягнули на знімальний майданчик все, що могли. Основною декорацією для зйомок стали руїни колишнього хімзаводу. Ми привезли 4 бочки. Тобто на Майдані під час Революції Гідності були морози, і люди там часто використовували бочки, якби палили в них дрова і так грілися. Ми намагалися зробити картинку, яка більш-менш була схожа до картинки, яка була на Майдані. Масовку збирали через соцмережі. Ті, хто прийшли, перевтілювались у силовиків і протестувальників. Загалом задіяли до 40 людей. Знімали впродовж 8 годин. Закінчили десь приблизно в 2 годині ночі. Там було багато вогню, було освітлення, ми мали генератор. Це все допомогли друзі, знайомі знайомих. Якби говориться, зі світу понизь. Основою вже готового кліпу стали кадри, відзняті київським оператором Володимиром Зінченком. Він пройшов зі своєю камерою весь Майдан. І каже, це справа честі – розказати та показати, як люди віддавали своє життя заради майбутнього. Взагалі ж майже не згадується про хлопців, які зараз поранені, лікуються по домах. Про хлопців, яких життя зламалося саме із-за Майдану, які втратили там руки, очі. Тобто якось держава про них взагалі забула. Я хочу нагадати про цих хлопців, які загинули на Майдані. Все-таки згадали люди про них. Після презентації кліпу у хлопців нові рубежі. Гурт «Не лізь, бо вб'є» планує написати пісню про події на Сході. А оператор Володимир Зінченко відзняти матеріал про Небесну Сотню та про тих, чиє життя змінив Майдан. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Вінничани вшанували пам'ять тих, кого комуністичний режим заморив голодом в 1932-1933 роках. За підрахунками науковців, в області жертвами сталінського геноциду стали 800 тисяч людей. Сьогодні, у 81-ту річницю Голодомору, вінничани поклали квіти та запалили лампадки біля пам'ятного знака його жертвам. Там побував і наш Вадим Потатуєв. 4 субота листопада – день, коли в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. У Вінниці біля пам'ятника зібрались сотні людей. Квіти і лампадки на згадку про тих, хто загинув у 1932-33 роках страшною голодною смертю. Штучного голоду загинув кожен 4-й українець. Люди помирали прямо на вулиці.
Ці жахливі картини і досі перед очима тих, кому пощастило вижити. Навесні ходили по городам, і там, де барабулька осталася, винімали цю жидкость і несли до хати. Да. Люди пухли. 22 листопада по всій Україні пройде акція «Запали свічку». О 16-й годині всі, хто хоче вшанувати пам'ять мільйонів людей, заморений холодом, запалює лампадку на підвіконні як символ пам'яті та скорботи. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Рухаємось далі. Наступні теми випуску такі. Вінниця стане компактним смайл-сіті. Все для фронту, всі на толоку. Ціна вишиванки – пісенний конкурс для особливих дітей. Якою буде Вінниця через 5, 20 та навіть 50 років, спробували спрогнозувати швейцарські експерти. Впродовж року вони знайомилися з інфраструктурою та транспортною розв'язкою міста. Рахували, як найкраще з мінімальними капіталовкладеннями розвантажити центральну частину Вінниці, вивчали зони для комерційної та житлової забудови. Свій альтернативний генеральний план консультанти представили на третьому семінарі «Сформування комплексної стратегії транспортного та просторового розвитку Вінниці». За словами виконуючого обов'язки міського голови Сергія Моргунова, деякі пропозиції експертів реально втілити в життя вже в найближчі роки. Це, зокрема, стосується формування так званих субцентрів, що робитимуть Вінницю компактним смайл-сіті. Субцентри – це місця, ну, самі такі місця, де найбільше скупчення людей і різних об'єктів. Якщо говорити, наприклад, ну, умовно кажучи, залізничний вокзал можна називати як субцентр. Центр міста Вінниці – це субцентр. Консультанти визначили, що де самі такі цікаві перехрестя або скупчення різних об'єктів, і, а саме головне, де найбільше знаходиться людей. І виходячи з цього, це формування таких субцентрів і на базі цих субцентрів далі розвивати інфраструктуру. Усі на Вінницьку толоку. З 2 по 7 грудня в торгово-промисловій палаті зберуться ті, хто хоче, може та знає, як допомогти бійцям АТО. Люди будуть обмінюватись інформацією, навичками та вміннями. І впродовж 5 днів вони плестимуть маскувальні сітки, писатимуть солдатам листи і виготовлятимуть сувеніри. Як волонтери рятують воїнів АТО – в наступному матеріалі. Все для фронту, все для перемоги. В праці, як в бою, фронту потрібно – зробимо. Комуністичні лозунги, які лунали по радіо в 41-му, зараз як ніколи доречні. Адже суть справи та ж сама. Вінницькі волонтери пропонують об'єднати зусилля і перетворити Вінницю в єдиний надійний тил для військових. Формувати його будуть з 2 по 7 грудня. У ці дні в експоцентрі проходитиме толока. Запрошують ідейних надихачів, аби об'єднати зусилля. Всі, хто малює, пише, щось готує, хто щось збирає, усіх ось на цю Вінницьку толоку. Щоб це не робити в себе там в офісі або в будинку десь закрито, тому що якщо люди дізнаються про ту чи іншу ініціативу, вони згадують, о, у мене є дома, я можу ти допомогти. Хтось згадує, що в мене ж є якби там свитера, які можна привезти, розв'язати і зв'язати хлопцям носки. Ну, тобто є дуже багато людей, які вже якби ці ідеї реалізовують, але їм потрібна допомога, тому що, ну, не вистачає ні рук, ні часу, ні можливостей. На толоці роботи вистачить усім, говорять організатори, навіть тим, у кого немає мегаздібностей. Впродовж 5 днів в експоцентрі плестимуть маскувальні сітки для бійців. Свій стібок може зробити кожен. Також вчитимуть готувати сухий борщ. Вже домовились із бізнесменами на постачання сировини для національної страви та борошна для печива. Є вже домовленості щодо пакувальних матеріалів, тобто, щоб ця упаковка була нормальна, цілісна і герметична, щоб можна було передати. Це той продукт, який може зберігатися досить тривалий час. На толоці працюватиме магазин, де можна буде придбати по собівартості спальники для солдат і одразу передати їх на схід бійцям. Наблизити перемогу зможуть і діти майбутньої країни. Якщо вони бажають, теж беріть їх з собою, там будуть проводитися різні майстер-класи для діток. І ми будемо писати і листи, і робити сувеніри. Напередодні у нас зовсім скоро буде і Святий Миколай, і новорічні, різдвяні свята. Тому що ми думаємо, що буде дуже приємно нашим військовим, нашим героям отримати подаруночки і від дітей разом з такою допомогою. Також ми будемо представляти різні смаколики, які є виготовлені на природних консервантах, це мед, це горіхи, це продукти тривалого зберігання.
На Толоці проведуть безліч майстер-класів з виготовлення національної символіки. Це будуть платні майстер-класи для того, щоб зібрати кошти. У нас є от два фонди, Подільська громада і Безкордонів. Все буде офіційно, кошти будуть перераховані. Ми можемо придбати там, наприклад, тему білизну чи що там потрібно для хлопців. Олена Гукулих, Літвінцев, телеканал «Віта». 7 вишиванок зі своєї колекції пустила з молотка вінницька дизайнерка Людмила Бушинська. Найдешевшу придбали за 7,5 тисяч гривень, найдорожчу – за 10. Сорочка ця непроста. Вишита білим по білому, але якщо її одягти, вона змінює колір. Завдяки цьому вишиванки Людмили Бушинської занесли до Книги рекордів України. Гроші, виручені на аукціоні, підуть на організацію пісенного конкурсу для дітей з обмеженими можливостями. За аукціоном спостерігала Оксана Святенко. Мелодіями відомих українських пісень зустрічали гостей аукціону. Адже вечір до цього спонукав. З молотка пустили вишиванки. І не прості, а чарівні. Їх створила вінницька дизайнерка Людмила Бушинська. Вишиті білим по білому, але коли одягаєш, змінюють колір. Кажуть, відповідно до аури людини. Раптом після кількох хвилин перебування на сонячному світлі моя вишиванка, точніше гаптування цієї вишиванки, стало жовтим. Мені було дуже цікаво, що це значить, але виявляється, це сила і це такі творчі проекти, творчі перспективи. Колір роботи, він змінюється від блакитного до такого зеленуватого відтінку. І це саме на тій вишиванці, в якій я був одягнутий. Чому вишиванки змінюють колір, Людмила Бушинська сказати не може, мовляв, загадка. А от чому вирішила пустити їх з молотка, знає точно, аби назбирати грошей на проведення першого в Україні пісенного фестивалю для дітей з обмеженими фізичними можливостями «Золотий птах». У вересні я була у Польщі по справах, по своїх, по роботі, і зустрілася з дуже цікавими людьми. Вони бізнесмени. Вони політики і вони мають свій фонд благодійний, який вже 15 років проводить подібний фестиваль, але міжнародний. І вони проводять його в Польщі. І коли я запитала, а можливо нашим дітям, вони сказали, залюбки, якщо у вас будуть такі діти талановиті, і ми можемо двоє, там троє дітей, молоді прийняти абсолютно безкоштовно на міжнародний фестиваль у Польщі, який проходить в липні. Тому ми дуже поспішаємо для того, щоб встигнути провести його в Україні і потім відправити дітей на цей фестиваль до Польщі. Перед початком аукціону на всіх чекав сюрприз. Чарівну вишиванку занесли до Книги рекордів України. Нагороджується дизайнер ТМ-Рута Людмила Бушинська у зв'язку з встановленням рекорду України категорія «Вперше». Перша в Україні створена колекція «Чарівна вишиванка» з виробів, які змінюють колір. Ну а далі почалися торги. На аукціон виставили 6 лотів. Стартова ціна кожного – майже 3 тисячі гривень. Першу придбав народний депутат України Григорій Заболотний. Віддав за неї 7,5. Але забрати одежину відмовився, аби продали іще раз. Не втрималась від спокуси поповнити гардероб третьою вишиванкою і багатодітна мати. Обнова обійшлася у 8,5 тисяч. Благотворительність – це не шкода. В мене саме 6 дітей, тому я впевнена, що я зробила правильно. Загалом розпродали 7 чарівних вишиванок. Найдорожчу купили за 10 тисяч гривень. Тепер організатори співучого конкурсу для особливих дітей шукатимуть учасників. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Ну а сьогодні Всесвітній день привітань. Його вигадали два брати-американці у розпал холодної війни – знак протесту проти посилення міжнародної напруги. Вони нікому не нав'язували своїх ідей боротьби за мир, а просто відправили привітання в усі кінці світу. Адресатів просили привітати ще кого-небудь. Ідею братів підтримали, і сьогодні у святі грі участь беруть понад 140 країн. Щороку 21 листопада впродовж дня люди вітають хоча б 10 незнайомців. Зробити це можна по-різному. Головне – щирість. Не забудьте про неї і поділіться з кимось радісними емоціями та гарним настроєм ще встигнути. Ну, а я на цьому прощаюсь. Наступного тижня у цій студії працюватиме моя колега Ростислава Зарубінська, як завжди о 19:00. Нехай вихідні будуть плідними і мирними.
22 листопада у Вінниці хмарно, без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме плюс 4, плюс 9, в день мінус 3, плюс 2.